щоб зрозуміти, як вони мають сприйняти і що тобі відтворити, отут треба ставати на їхнє місце. Наші звичайні діти зі своїми проблемами, з радістю, з смутком, але просто не чуючи. Чуюча дитина прочитала задачу та й одразу думає, як вибрати головні слова задачі, щоб схематично зобразити скорочений запис. Дитина, яка не чуюча, прочитала, подивилася, впізнала числа і думає, як далі працює. Ми беремо дітей, чистий аркуш, ми не знаємо їх, вони не знають нас. Перший клас – кропітка така робота. Дітям треба звикнути до мене, мені до них звикнути. Їм треба зрозуміти, чого від них хочуть. Яким чином вони мають зробити, щоб було правильно, чи щоб залишилося в пам'яті. Володіють досить малою кількістю жестів. І щоб побудувати повноцінну відповідь, спілкування, аналіз якогось малюнку, сюжету, то їм треба досить і досить багато прикласти зусиль, старань і не один урок, і навіть не один місяць. Нам треба вияснити реальні знання на сьогоднішній день з цього у дитини. Їхні пізнання світу, їхні життєві переживання і життєвий досвід, що вони на сьогоднішній день мають, від цього ми відштовхуємось. Ми це визнаємо протягом 2 уроків і далі будуємо вже свою роботу. Далі той білий аркуш стає або кольоровим, або просто там щось з'являється. Бо ми вже бачимо, що, яке мовлення в того, які слова залишились в пам'яті в тієї дитинки. Ми бачимо, як сприймає, яким чином реагує на темп роботи друга дитина. І на наступний урок я вже можу цей білий аркуш заповнювати завданнями. І то прямо для кожної, того, що вже є бачення того, що потрібно дати дітям на наступному уроці. Колективно, того, що тема одна для всіх, але і індивідуально, в тому числі, для кожної дитини. Щоб розповісти дитині, що то груша велика, а то груша мала, то має бути зображення велика і мала. Тому що коли я просто скажу груша велика і груша мала, то добре. Але я маю це побачити, зображення, воно має демонструватися. І коли ще підписаний цей малюнок, груша велика, груша мала, і коли це все ще супроводжується жестовою мовою, і от тільки в такому тісному поєднанні зображення, малюнок, дактиль і жест – дає певний результат. Програму адаптовуємо, але є такі різні документи, які чисто для таких спеціальних шкіл, як наша, і ми от їх стараємося компонувати. Документи для загальноосвітніх шкіл, документи для спецшкіл, навчання таким чином, щоб їм було зрозуміло, доступно, комфортно. Адже вони йдуть в 5 клас і вони навчаються за програмами масової школи. Важко нам з вами правильно побудувати.
речі, люди. Це не наша природна мова, правда? Це мова жести, мова нечуючих людей, їхня мова. А ми поспілкувались, і якщо чесно говорити, та й за літо забували. Коли 2-3 роки пропрацювали. Адже 3 місяці у мене є свої плани, у мене є свій відпочинок. Я не використовую жестову мову в усному мовленні. І повертаюся назад на роботу в серпні. Ну і ми так сказати раніше, як ті студенти. Мали свої шпаргалки і дивилися. Ну тепер вже, звісно, досвід більший, жести запам'яталися, залишилися в пам'яті. Є, звичайно, тексти, де незрозумілі жести і для нас, але в нас для цього є спеціалісти, ми можемо запитати, запам'ятати і залишити його на тій поличці. Щоб зрозуміти, як вони мають сприйняти і що тобі відтворити, отут треба ставати на їхнє місце. Треба розуміти, наскільки вони можуть сприйняти, щоб потім тобі щось віддати. Я для себе це завжди порівнюю з вивченням іноземної мови. Для мене це 100% так. Якщо я, наприклад, зараз прийшла на урок іноземної мови, послухала, мені дали вивчити скільки слів? 6-7. Я їх почула, я старалась запам'ятати. Я прийшла додому, я завтра. Скільки я можу відтворити слів англійською мовою, я їх ввечері вже не повторювала. Протягом там вечора були свої справи, а я прийшла на урок і мені потрібно їх відтворити. О, оце та ситуація, я так думаю, я так вважаю, яка і є на рівні з вивченням слів для наших діток. Звичайна проста задача. У парку росте 155 беріз, кленів на 108 дерев більше, ніж беріз, а дубів на 35 дерев більше, ніж кленів. Скільки дубів росте у парку? Починаємо аналіз задачі із словникової роботи. Це в першу чергу. Треба, щоб діти зрозуміли, що таке парк. Показуємо зображення парку. Діти, які ви бачите дерева на цьому малюнку? Такі-то, такі-то, такі-то. А чи є серед них там ті, про які мова йдеться в задачі? Берези, клени і дуби. Якщо немає, додаємо інші зображення дерев, і діти розуміють, ага, ось такі дерева там у парку, а ось це зображення парку. Ось про що мова йде в задачі. А тоді вже зображення, наприклад, берези, і навпроти неї написала 155 дерев. Зображення клена на 108 дерев менше. Зображення дуба на 35 більше, ніж то. І тоді загальною дужкою всі ці зображення обвели і показали, що нам треба знати, скільки всього ж дерев там росте у парку. Нам просто додається велика кількість роботи, словникової роботи. А це забирає час уроку, звичайно. Це втомлює дітей, тому що на кожному уроці є словникова робота і перед кожним видом роботи. Якщо, наприклад, тут 3 слова розібрали, добре. А якщо тут 2, а якщо в наступній задачі 10? Такі теж бувають. На будівництві, робітники використовували і починають перечисляти всі будівельні матеріали. Вони щирі, відкриті, такі як діти. От він приходить і сидить сумний. А що ж трапилося, Сашко? А він каже, у мене захворіла собачка. То 247 додати 459, хіба головніше? Ні, не головніше, заспокоїла. Все добре з собачкою, мама знає, татко знає все. Якщо ти зуміла побачити, що дитині, іноді можна і просто не побачити, бо ми ж також люди до уроку підготуватися, відповісти на то запитання, до того підійти.
Якщо я бачу, дитина в гарному настрої, розповідаєш і пояснюєш тему уроку, дитина бере матеріал, в голівці своїй провертає, відтворює, працює нормально, добре. А якщо бачу, що я знаю цю дитину, і я знаю, що він може, але сьогодні щось не так, я думаю, дай, ну я потім на перерві ще раз підійду до нього і знаю, чого так працювалося тобі сьогодні. Навіть тоді, коли я бачу, що є помилки, це знову ж таки показує мені, що мені далі робити. Я не можу сказати, що я задоволена, бо дитина зробила помилку, але я бачу далі шлях. Коли ти просто працюєш, і того шляху ну, не особливо він окреслюється, то тоді важче. А коли ти бачиш, на цю сходинку стала, зробила, на наступну сходинку стала, зробила, і пішла далі працюємо. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, рахуємо вірно, пишемо охайно. Молодці. Та точно беремо, оту таку безпосередність, бо вона втрачається з роками. Беремо легкість. Бо нам її не вистачає. Ми самі собі іноді придумуємо різні проблеми, а подивишся, ну так їм легко. І беремо вміння радіти просто життю. Адже у нас свої діти, свої життєві ситуації. Подивишся на діток. Ну, та треба, певно, жити сьогоднішнім днем. Їм, які вони щасливі. Їм оцю таку щирість дитячу беремо. Радість від того, що ти допомагаєш, радість від того, що тебе розуміють. Починаємо працювати, наприклад, над текстом, і я бачу, що діти зрозуміли мене, я зрозуміла їх, і в мене ну, таке щастя. Якби мені було некомфортно на своєму місці, то протягом 21 року я би щось змінила. Але саме таку категорію діток я люблю. Не дитя, не дошкільні групи, не дорослі дітки, а саме от таких дітей початкової школи, в яких можна брати позитив, брати ту життєву енергію, ну і віддавати те, що ти бачиш. Трішечки коригувати, збоку подивитись, взяти для себе, віддати те, що ти збоку побачила, потрібно кожній дитинці. Ну, якось так. Я пишаюся тим, що я знаю жестову мову. Зустрічаєшся в місті, в транспорті, десь з людьми, які не чуючі, і коли ти показуєш їм, що ти розумієш жестову мову, наприклад, в магазині, а продавець не розуміє, що він, що людина нечуюча хоче, а ти стоїш і підходиш і запитуєш, розповідаєш, яка ціна, скільки. Такі очі цієї людини, вони на тебе звертають увагу, ти знаєш жестову мову. Їм приємно, а мені як приємно.